Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо говорити про справжню євангельську любов ближнього. Є помилкове таке переконання, що основою Євангелія є золоте правило. Золоте правило звучить так. Все, що хочете, щоб ближній вам робив, то ви робіть і йому. Це слова ніби Христа, і вони так і є. Це правило було поширене не тільки в Ізраїлі, але теж і в інших релігіях, країнах. Тільки відповідь Христа, коли він говорив ці слова, вона була про Старий Завіт. Все, що хочете, щоб інші робили вам, то робіть і ви їм. Прекрасне золоте правило, лише воно полягає в тому, що все, що вам зроблять, то й ви повторите то саме. Натомість справжня християнська любов, вона радикально інша. Євангеліє від Йоанна, в 13 розділі, Ісус говорить так. «Любіть один одного так, як я полюбив вас». Ось це є основа любові християнської і євангельської. Не як інший нас любить, але як Христос полюбив нас. І це цікаво, що як же він полюбив нас аж до смерті, віддав своє життя, полюбив нас грішних, полюбив нас невдячних, таких, які часто його не любимо. І тому справжнім золотим правилом євангельським повинно бути ось слова з Нагірної проповіді, коли читаємо, що «А я кажу вам, любіть ворогів ваших», тобто тих, які нас не люблять, тих, які нас навпаки ще переслідують. Моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого. Бо яка користь вам, якщо любитимете тих, які вас теж люблять? Ось ніби будете стосувати це золоте правило. Чи ж не язичники погані так само чинять? Ви дивитеся Кредо. Отже, будьте досконалі, як Отець Небесний ваш досконалий. Що значить Отець Небесний ваш досконалий в цьому контексті любові? Тобто любіть всіх інших, незалежно від того, люблять вони вас, не люблять вони вас, переслідують, не переслідують, близькі, далекі і так далі. Немає значення для християнина, чи хтось відповідає взаємністю, чи ні. Ось тут в цьому плані повинна бути рівність. Ось, що всі для мене рівні. Ми тоді любимо всіх любов'ю Божою. Ця любов у Святому Письмі називається таким грецьким словом агапе. І вона відрізняється від інших видів любові. Від любові товариської, приятельської, чи там еротичної, чи любові родинної і так далі. Ця любов агапе, про яку апостол Павло потім напише цілий гімн в першому посланні до Коринтян, в 13 розділі, що вона ніколи не переминає, що вона все пробачає, що вона завжди лагідна, тиха і так далі. Ось там можна собі гарно прочитати цей гімн, що вона триватиме вічно, вона буде у вічності. Ця любов до ворогів, любов до всіх, пробачення – це те, що триватиме вічно. І до цього закликає саме до такої любові до ближнього, закликає нас Ісус Христос. Щоб ми розвивали цей дар, бо ця любов дійсно є даром. Ось любити когось, хто нас любить, це є таке природнє, це є людське. Натомість любити ворога, а ще й молитися за нього, пробачати йому, це вже дійсно справжній, цілковитий дар Божий, який належить прийняти всім серцем і який належить практикувати з Божою допомогою у своєму християнському житті.